Закарпаття, Львівщина та Івано-Франківщина – регіони, які стали центром волонтерського руху із початком повномасштабного вторгнення. Станом на сьогодні тільки в нашому краї діє кілька сотень громадських та волонтерських організацій. Від початку воєнного стану через пункти пропуску, що в зоні діяльності закарпатської митниці, вже доставлено в Україну 206 тисяч тонн гуманітарного вантажу, у тому числі більше 9 тисяч транспортних засобів. Найбільше гуманітарної допомоги надали партнери зі Словаччини, Чехії, Угорщини, Італії та Німеччини. Найчастіше гуманітарна місія надається у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, медикаментів, палива, одягу для військових та речі загального вжитку. Погодьтеся, ці цифри вражають, але нещодавно українці почули те, що просто не вкладається у голові. В Україні зникла третина гумдопомоги, що надходила для військових частин. Саме такі дані оприлюднила Державна митна служба України. Протягом 9 місяців 2023 року перевірено понад 9 тисяч фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу 200 військових частин, а також встановлено більше ніж 3 тисячі випадків непідтвердження її надходження до військових частин. Перевірку проводили Департамент боротьби з контрабандою Держмедслужби і Департамент внутрішнього аудиту Міноборони. У червні Держмедслужба інформувала, що зафіксувала з початку року 653 випадки зникнення гуманітарних вантажів військового призначення. Зазначалося, що у зниклих вантажах були пластини до бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт. Погодьтеся, у час війни, коли люди віддають останні захисники ціною власного життя, виборюють незалежність та світле майбутнє, факти наживи та зловживання окремими посадовцями є неприпустимими. Як відомо, у кожній області є відповідальні особи, які ведуть контроль за прийомом та розподіленням гуманітарної допомоги. Та схоже, що з незрозумілих причин до такого відповідального завдання вони поставилися недобросовісно. Українці обурені. Як так сталося, що ті, хто ночує у окопах, бореться проти другої армії світу зі зброєю у руках, не бачать рідних місяцями та розділив своє життя на до та після 24 лютого 2022 року, може недоотримати чогось на передовій? Гайба на таких для на таких посадовців, які засягають на чуже майно. Не місто таким фактам. Чиновників обнагнили, бо роблять, що страшне діло. Вообще у городу ви це все робить. Чиновники навіть невірно виход, бо безкарно, бо мають гроші. Яким має бути покарання за розкрадання гуманітарної допомоги? Або ж за те, що з певних причин відповідальні особи не догледіли, щоб допомога була доставлена у військові частини? Взагалі не мають красти будь-яку гуманітарну допомогу, яка назначена чи військовослужбовцям, чи будь-якій іншій особі, яка є у скрутному матеріальному становищі чи ВПО. Тому що в першу чергу це конфіскація їхнього даного майна і має понестися кримінальна відповідальність, незважаючи на це все. Провести службове розслідування, дотримуючись згідно чинного законодавства, і понести міру покарання. На передумку. Яке покарання посадити? Я думаю, тюрма. Не штраф. Вищий суд їм дасть карту. На землі їм добре, але там їм буде погано. Я кажу так, як християнка свого Бога. Я їм кару ніяку, на них буде вищий суд, Бог все видно і все заплатить. Но там все не відкупить, не один. Ніякі їм сути, ніякі мільйони там не допоможуть. Там все буде чесно і справедливо. Із-за того, що хтось десь крав, хтось не отримав, не був захищений і загинув. Так із-за того одного людини, та одна людина, яка вкрала, по суті, могла 100 тисяч людей приговорити до смерті. Та, на жаль, поки на такі зловживання наша система закриває очі. Поряд з цим у Закарпатській області до 5 років позбавлення волі засудили школяра, який вкрав планшет і 2 тисячі гривень. Гроші він віддав матері на купівлю продуктів, оскільки в їхній родині 13 дітей, з яких 5 неповнолітні та бракує коштів. До одних повне застосування у межах закону, навіть не чуючи голосу свого сумління. А до інших, які крадуть мільйони, совість сама мовчить, ні нічого не каже і дає змогу не помітити злочину. Прикро, що у такий непростий час фокус уваги змістився. Пам'ятайте, як о 6-й ранку 24 лютого минулого року все матеріальне стало неважливим. Як із першими вибухами, ракетами та танками люди тікали, залишивши абсолютно все. Як стало зрозуміло, що жодні статки не врятують вашого життя. І тоді тільки єднання, дух патріотизму, взаємодопомога, сміливість та людяність допомогли врятуватися. Війна триває, вона не десь далеко, вона в нашій країні. Щодня ми прощаємося із кращими синами та доньками України. Вони боролись та борються за демократичну, вільну європейську державу. Тому ми не маємо права їх підвести.
Чиновники, посадовці, увесь український народ повинен знову об'єднатися і боротися. Боротися проти ворога, а не проти один одного.